через два дні буде Пасха, і Син людський виданий буде на розп'яття. Тоді зібралися первосвященники і книжники, і старішини народу у дворі первосвященника на ім'я Каяфа, і радились, щоб узяти Ісуса підступом і вбити. Але говорили тільки не у свято, щоб не було заворушення в народі. Коли ж Ісус був у Вифанії, в домі Симона прокаженого, підійшла до нього жінка з посудиною дорогоцінного мира і здивала йому, що возлежав на голову. Побачивши це, ученики його ремствували і говорили, для чого таке марнотратство, бо можна було б це миро продати за велику ціну і роздати вбогим. Ісус же, зрозумівши це, сказав їм, навіщо бентежити жінку? Вона добре діло зробила для мене, бо вбогих завжди маєте з собою, а мене не завжди маєте. Зливши миро це на тіло моє, до погребіння мене приготувала. Істинно кажу вам, де тільки буде проповідане Євангеліє, це по всьому світу, сказано буде про те, що вона зробила в пам'ять її. Тоді один з дванадцятьох, званий Іудою Іскаріотом, пішов до первосвящеників і сказав, що хочете дати мені, і я вам видам його. Вони запропонували йому 30 срібників, і відтоді він шукав нагоди, щоб видати його. Першого ж дня у прісників ученики приступили до Ісуса і сказали йому, де хочеш, щоб ми приготували тобі їсти Пасху? Він сказав, підіть у місто до такого-то і скажіть йому, учитель мій говорить, час мій близько, у тебе справлю Пасху з учениками моїми. Ученики зробили, як звелів їм Ісус, і приготували Пасху. Коли ж настав вечір, він возліг з 12 учениками. Ісус, знаючи, що Отець усе віддав до рук його, і що він від Бога вийшов і до Бога відходить, став від вечері, зняв з себе верхній одяг і, взявши рушник, підперезався. Потім налив води в умивальницю і почав умивати ноги ученикам і обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить до Симона Петра, той говорить йому, Господи, чи тобі умивати мої ноги? Ісус сказав йому у відповідь, що я роблю, ти тепер не знаєш, а потім зрозумієш. Петро каже йому, не вмиєш ніг моїх по вік. Ісус відповів йому, якщо не вмию, тебе не матимеш частини зі мною. Симон Петро каже йому, Господи, не тільки ноги мої, але й руки, і голову. Ісус говорить йому, вмитому треба тільки ноги обмити, бо увесь чистий. І ви чисті, але не всі, бо знав він зрадника свого, і тому і сказав, що не всі вони чисті. Коли ж умив їм ноги і надів одяг свій, то знову возліг і сказав їм, чи знаєте, що я зробив вам? Ви називаєте мене учителем і Господом, і добре кажете, бо я той і є. Отже, якщо я, Господь, учителю вмив вам ноги, то і ви повинні вмивати ноги один одному, бо я дав вам приклад, щоб і ви робили так само, як я зробив вам. Істинно кажу вам, раб не більший за господаря свого, і посланець не більший за того, хто послав його. Якщо це знаєте, блаженні ви, коли виконуєте. І коли вони їли, сказав, істинно кажу вам, що один з вас зрадить мене. Вони дуже засмутились і почали говорити йому, кожен з них, чи не я, Господи. Він же сказав у відповідь, хто моче зі мною руку в блюдо, той зрадить мене. Син же людський іде, як написано про нього, але говорить і людині, якою син людський буде зраджений. Краще було б не народитися людині тій. При цьому Іуда, що зрадив його, сказав, чи не я учителю. Ісус говорить йому, ти сказав. І коли вони їли, Ісус узяв хліб і, благословивши, переламав, роздаючи ученикам, сказав, прийміть, споживайте, це є тіло моє. І взявши чашу, то воздавши колу, подав їм і сказав, вийте з неї всі, бо це є кров моя нового завіду, що за батьок проливається на відпущення гріхів. Кажу ж вам, що віднині не буду пити від цього плоду виноградного до того дня, коли питиму з вами його новим у царстві Отця мого.
і проспівавши пішли на гору Ілеонську. Тоді говорить їм Ісус: «Всі ви спокуситеся через мене всю ніч, бо написано: урожу пастиря, і розбіжаться вівці отари, по воскресінні ж моїм випереджу вас у Галилеї». Петро сказав йому у відповідь: «Якщо всі спокусяться тобою, то я ніколи не спокушусь». Ісус сказав йому: «Істинно кажу тобі, що в цю ніч, перше ніж проспіває півень, ти тричі зречешся мене». Говорить йому Петро: «Хоч би мені довелося вмерти з тобою, не зречуся тебе». Подібне говорили всі ученики. Потім приходить з ними Ісус у місцевість, що зветься Гефсиманією, і говорить ученикам: «Посидьте тут, поки я піду та помолюся там». І взявши з собою Петра і обох синів Зеведеєвих, почав сумувати і тужити. Тоді говорить їм Ісус: «Сумна душа моя смертельна, почекайте тут і пильнуйте зі мною». І відійшовши трохи, упав він до лілиці, молився і говорив: «Отче мій, якщо можливо, нехай обійде мене чаша ця, а втім не як я хочу, а як ти». Явився ж йому ангел з небес і укріплював його, і, перебуваючи в корінні, старанніше молився, і був під його, як краплі крови, що падають на землю. Вставши від молитви, приходить до учеників і знаходить їх сплячими, і говорить Петрові: «То не могли ви і однієї години попильнувати зі мною? Пильнуйте і моліться, щоб не зазнати спокуси». Дух бадьорий, плоть же немічна. Знову відійшовши, вдруге молився, кажучи: «Отче мій, якщо не може ця чаша обминути мене, щоб не пити її мені, нехай буде воля твоя». І прийшовши, знаходить їх знову сплячими, бо в них очі обожніли. І залишивши їх, знову відійшов і помолився втретє, сказавши те саме слово. Тоді приходить до учеників своїх і говорить їм: «Ви все ще спите і відпочиваєте, ось наблизився час, і Син людський видається в руки грішників. Встаньте, підемо, ось наблизився той, хто зраджує мене». І коли він ще говорив, ось прийшов Іуда, один з 12-х, і з ним багато народу з мечами та киями від первосвящеників і старішин людських. Зрадник же його подав їм знак, сказавши: «Кого я поцілую, то й є, беріть його». І відразу ж, підійшовши до Ісуса, сказав: «Радуйся, Учителю», і поцілував його. Ісус же сказав йому: «Друже, для чого ти прийшов?» Тоді підійшли, наклали руки на Ісуса і взяли його. І ось один з тих, що були з Ісусом, простягнувши руку, вихопив меч свій і вдарив раба первосвященника і відсік йому праве вухо. Тоді Ісус говорить йому: «Поверни меч твій на місце його, бо всі, хто візьме меч, від мечей загинуть. Чи думаєш, що я не можу тепер уплагати Отця мого, і він дасть мені більше, як 12 легіонів ангелів? Як же тоді збудеться писання, що так повинно бути?» І сказав Ісус до народу: «Ніби на розбійника вийшли ви з мечами та киями, щоб узяти мене. Кожного дня сидів я з вами, навчаючи в храмі, і ви не брали мене. Це ж усе сталося, щоб збулося писання пророків». Тоді всі ученики, покинувши його, розбіглися, а воїни, які взяли Ісуса, повели його до Каяфи, первосвященника, де зібралися книжники і старішини. Петро ж йшов за ним здаля до двору первосвященника, і війшовши всередину, сів із слугами, щоб побачили кінець. Первосвященники і старішини, і весь Синедріон шукали лише свідчення проти Ісуса, щоб убити його, і не знаходили. І хоч багато лише свідків приходило, не знайшли. Але наостанок прийшли два лише свідки і сказали: «Він говорив, можу зруйнувати храм Божий і за три дні збудувати його». І вставши, первосвященник сказав йому: «Чому ж нічого не відповідаєш, що вони проти тебе свідчать?» Ісус мовчав, і первосвященник сказав йому: «Заклинаю тебе Богом живим, скажи нам, чи ти Христос, Син Божий?» Ісус говорить йому: «Ти сказав, але скажу вам, віднині побачите Сина людського, який сидить праворуч сили і гряде на хмарах небесних». Тоді первосвященник роздер одяг свій і сказав: «Він богохульствує, навіщо нам ще свідки, ось тільки що ви чули хулу його? Як
як вам здається, вони ж закричали у відповідь, повинен смерті. Тоді плювали йому в лице і знущалися з нього, а деякі били його по щоках і говорили, проречи нам, Христе, хто вдарив тебе. Петро сидів у дворі, і підійшла до нього одна служниця і сказала, і ти був з Ісусом Галилейським. Він же відрікся перед усіма, кажучи, не знаю, про що ти говориш. Коли ж він виходив за ворота, побачили його інше, і говорить тим, що були там, і цей був з Ісусом Назареєм. І він знову відрікся з клятвою, не знаю цього чоловіка. Трохи згодом підійшли ті, що стояли там, і сказали Петрові, справді ти з них, бо і мова твоя викриває тебе. Тоді він почав божитися і крестився, що не знає цього чоловіка, і раптом заспівав півень, і згадав Петро слово, сказане йому Ісусом, перше ніж проспіває півень, тричі зречешся мене, і вийшовши геть, плакав гірко. Коли ж настав ранок, усі первосвященники і старішини людські зібрали раду на Ісуса, щоб убити його, і зв'язавши його, підвели і видали його Понтію Пилату правий.